Нові вікна, двері, підлога, вбиральні, спортивні майданчики. Все це так чи інакше реалізовували у школах Свалявщини впродовж минулого року. Карантин тут використовували з користю, робили ремонти у освітніх закладах. Так, у Свалявській ЗОШ перших-других ступенів номер 4 була проведена заміна вікон і дверей. Очікувана вартість робіт – 1 мільйон 350 тисяч гривень. При тендерній закупівлі ціна зменшилась на 350 тисяч, розповідає Михайло Суфілканич. По актам робіт всі роботи, які виконані в цьому об'єкті, становили 989 тисяч. Роботи проводились у серпні 2020 року. На протязі календарного місяця всі роботи були виконані замовником чесно і якісно. Наступний заклад, який ми відвідали – Свалявська школа номер 1 імені Масарика, де у січні 2020-го трапилась пожежа. Втрат, на щастя, не було. Щодо збитків – згорів спортивний зал. Пройшов рік, і тут вже урочисто відкрили новенький майданчик для заняття фізкультурою. Даний корпус нашого навчального закладу, він збудований 1932 року, часів Чехословацької республіки, і він вже, звичайно, потребував ремонту. Так сталося, не знаю, з якої, як кажуть, тої, 20 січня минулого року у нас сталася тут пожежа. Виникла потреба в його ремонті. Ми написали проєкт у «Спроможна школа для кращих результатів», виграли його і почали думати, як відновлювати цю прекрасну історичну споруду. Ми змушені були готувати проєкт і зробити ремонт. Ремонт так само виконала фірма «Шоля АП». Роботи проводились на початку вересня місяця, закінчується в грудні. Об'єм робіт дуже досить великий, але ми вклалися в проєктно-кошторисну документацію. Робота виконана дуже якісно, чітко і у ті сроки, які були вказані в договорі. Завдяки співпраці всіх гілок влади, в тому числі і районної ради, було освоєно субвенцію по спроможній школі. Вона так називалася, тобто ці кошти пішли близько 1,5 мільйона гривень на ремонт зруйнованого вибуху спортзалу у школі номер 1 у місті Свалява. Також, додає пан Роман, відповідно до програми «Спроможна школа для кращих результатів» було проведено заміну вікон і дверей у Керецьківській ЗОШ перших-других ступенів на майже 2 мільйони гривень. Ну і найголовніше, на Свалявщині було реалізовано програму президента «Гідність дитини», яка полягає в ліквідації такого ганебного явища, як зовнішні вбиральні. Загалом зведено туалети в 6 закладах освіти, один із них – Черниківська ЗОШ першого ступеня. До слова, саме у селі Черник будівництво вбиральні не передбачалося раніше згадуваною програмою, адже тут навчається невелика кількість учнів. У вересні місяці був розпочати ремонт внутрішньої вбиральні. На даний час роботи виконують ФОП «Гелетей». Вони роботи виконали на протязі одного поточного місяця. Вартість робіт по цьому об'єкту становила 159 тисяч гривень. Фактично всі школи, які були підпорядковані Свалявській районній державній адміністрації, зараз забезпечені такими вбиральнями. Якщо я не помиляюся, єдина вбиральня у Свалявському районі залишилася без внутрішньої вбиральні. Це на території Полянської територіальної громади. Там чомусь місцева влада не спромоглася побудувати таку вбиральню. Це єдиний такий заклад, який залишився із зовнішньої вбиральні, і дітки змушені ходити на вулицю взимку. Загалом відділом освіти Свалявської РДА упродовж 2020-го було зроблено немало, підсумував начальник групи централізованого забезпечення шкіл. Щодо поточного року, в планах заміна даху у Свалявській ЗОШ номер 3 та Свалявській ЗОШ номер 4. Реалізовано дуже багато. Заміна вікон і дверей у багатьох школах, в тому числі і за рахунок спонсорських коштів, досить значні суми, вони, можна сказати, обчислюються мільйонами. І все це ми зробили буквально за рік, якщо порівняти з аналогією, що в Закарпатті побудовано доріг стільки, як за 10 попередніх років, то мені здається, в цьому році в Свалявському районі десь так і реалізовано інвестиційних проєктів.